Южне Визирка – Коблево підписали меморандум про співпрацю. Представники трьох громад планують реалізувати спільні проєкти. Тристоронній меморандум передбачає розробку та реалізацію спільних програм в сфері соціально-економічного та туристичного розвитку. Зараз ми вирішуємо спільне питання – це будівництво сміттєпереробчого заводу, далі це питна вода, каналізація, розвиток туристичної галузі, укріплення, берегоукріплення. Ми зі своєї сторони вже проєкт у нас готовий, вже ми пройшли експертизу, зараз ми вже проходимо тендерну процедуру. Я думаю, що з нового року почнемо потихеньку його робити. Хочемо, щоб також Южний приєдналися, зробити цю длінну, красиву набережну. Я вважаю, що цей меморандум принесе нам тільки більшу пользу для наших громад і нашого населення. Це буде розвиття нашого по і інфраструктурі населених пунктів, і по укріпленню вот, набережної на Січавки Коблева, також нашого Тілігульського лімана, який в нас зараз вважається як історичний, тому що там йде дослідження нашої місцевості, нашого лімана, нашого того грязі, яка може бути лічебною. Це все треба використовувати, тому що це дари природи, які ми повинні взяти в руки і поставити, як говорять, на рельси, щоб люди ними пользувалися. Южне вже має подібний досвід співпраці з населеними пунктами. У 2016 році місту вдалося спільними бюджетами громад провести поточний ремонт дороги М-28. В планах громад вже є проєкти, які можна спільно реалізувати. Сміттєпереробний завод – це не тільки для них, це і для нас. Ми 30-30, я б так відніс відсотки, да? Кожен має це відношення. Або зараз ми говоримо центр реабілітації дітей-інвалідів. Це що в нас будується? Це, я вважаю, що це нормально, це потрібно і Коблево, і потрібно і Візірській громаді, і нашій громаді. Ми і будуємо, і сьогодні йде будівництво. Якщо ці громади дають кошти, і ми, безумовно, на цей відсоток, оскільки буде кошти, на цей відсоток вони будуть лікувати або будуть проходити оздоровлення діти з цих громад. Агломерація – це важливий елемент співпраці громад, тому що є речі, які кожна громада самостійно може робити, а є речі, які стосуються багатьох громад. В даному випадку, мені здається, що дуже хороша така процедура пройшла. Во-первых, це Тілігул. Мы его фактически совместными усилиями спасли, теперь нужно его доводить, раньше эта область занималась, и Киев, сейчас надо, чтобы местные громады тоже в своих бюджетах немножко предусмотрели средств, и постепенно вместе с областью и Киевом довели до конца, чтобы Тілігул мог нормально жить. Підписаний меморандум вступить в силу після затвердження його на сесіях трьох громад.